У регіоні на базі Дніпропетровської обласної дитячої лікарні американські спеціалісти безкоштовно допомагатимуть оперувати дітей з важкими травмами. Така співпраця надважлива, адже той базис знань, які отримують наші медичні працівники від спеціалістів з-за кордону, стане поштовхом для розвитку нашої медицини. Це дуже такий важливий проєкт, який саме між нашими лікарями і американськими фахівцями, які показують, що дійсно сама благодійність, сама любов до дітей, вона долає кордони, відстані. З 12 до 19 вересня у Дніпрі працюватиме виїзна міжнародна клініка. Лікарі об'єднуються для допомоги дітям. Зокрема, професор Гарвардської медичної школи, лікар одного з найбільших медзакладів США, Масачусетської лікарні у Бостоні Геннадій Фузайлов. Планируємо цей приїзд, ми сподіваємося провести безпечно і по законам країни всі ті мероприятия, які ми запланували. Для роботи колеги з США у Дніпропетровській обласній дитячій лікарні відкрили окремий поверх. Там підготували блок інтенсивної терапії, операційні, перев'язувальні палати реабілітації, а ще необхідне обладнання. Генеральний директор лікарні Олексій Власов каже, що приїзд професора Фузайлова – це велика честь для них та великий виклик. Ми зараз проводимо активну підготовку до його приїзду, і це для нас буде безцінний досвід, який ми отримаємо. Я хотел бы сказать, что в плане этого проекта планируется проведение оперативных лечений детям с контрактурами, ожоговыми рубцами после перенесенной ожоговой болезни. За 5 днів роботи хірурги із США допоможуть прооперувати 35 дітей віком від кількох місяців до 18 років. Записатися на участь у програмі можна упродовж місяця. Щоб отримати додаткову інформацію та подати заявки, слід звернутися до Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської ОДА чи обласної дитячої лікарні.